Якщо вам набридла рутина та сірі будні, випробуйте власні сили в екстремальному туризмі. Більше 200 туристів і спортсменів цими вихідними шукали гострих відчуттів у Горганах. Як відомо, цей гірський масив є найвіддаленішою і найменш заселеною точкою українських Карпат. Випробування на витривалість. Екстремали підкорили безлюдну та найнепрохіднішу частину українських Карпат. Місце для пригодницьких перегонів вибрали не випадково. У Горганах сама природа створила перешкоди. Гірські річки, непролазні хащі, перепади висоти та скелі, повалені дерева на дорозі та багнюка по вуха. Це забавки, жартують туристи. Далі дорога була просто жахливою. І гірше я вже не можу згадати за свою кар'єру за 12 років. Це альпійська ялиця, помножена на туман. Ми були на 100% мокрі. Це було 70 градусів ухил. І непролазна абсолютно територія. 30 годин без сну та мінімум їжі. Команда із двох учасників пішки долали 90 кілометрів. Кому і цього екстриму замало, до перешкод додали велосипед і подовжили маршрут на 40 кілометрів. Кручу педалі інтенсивно. Велосипед їде. Поки бруд не налипне. І поки не втомлюся. Частково їдемо, частково несемо. Важко, спати хочеться. Замазаний, їсти хочеться, але цікаво, адреналін якийсь отримуєш. Пройти маршрут замало. Аби перемогти, потрібно відмітитися на 17 контрольних пунктах. На кожному від чайдухів чекали додаткові випробування. Переправа через річку, підйом до водоспаду чи спуск зі скелі. В Україні змагання проходять уп'яте. Були учасники з Москви, мені дуже сподобалось. Таких два живчика прибігло. Ну, видно, що люди треновані, в принципі, і, на мою думку, це люди, які спонсоруються серйозними фірмами, які просто от їздять суто по таким змаганням. Мокрі, голодні, втомлені, але щасливі. Завтра вони повернуться до звичних клопотів. Усім, кому набридла рутина, організатори радять випробувати власні сили та набратися небуденних вражень. Оксана Квасниш, Остап Трощук, Факти ICTV.